Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дині 3D, і ми продовжуємо кар'єру за Берлін FIFA 14. У нас вже зіграно 24 тури, на жаль, а Берлін третій, відстаючи на 6 очок від Данді Юнайтед, який йде другим, і Селтік вже відірвався аж на 11 балів, тому я можу сміливо вже привітати Селтік з чемпіонством, бо 5 очок Данді Юнайтед навряд чи відіграє у такого клубу, як Селтік, в чемпіонаті Шотландії, де один нормальний клуб. І сьогодні буде матч з Данді Юнайтед, якраз зараз ми маємо забрати у них очки, Селтік нам подякує і рухатиметься далі до чемпіонства. Потім дуже важливий матч з Сент-Міреном в кубку. Це єдина надія на титул, на перший титул в тренерській кар'єрі. І ще буде матч з Кілмарноком. А там уже побачимо. Тут ще матчів достатньо, тому завдання мінімум – 3 матчі. А там будемо дивитись. Ми відіслали кудись резюме, але я не знаю куди, я вже забув. І ще відповіді немає. Щось мені, чи Ліон, чи не знаю, побачимо. Тому давайте крутимо далі, може вони одразу зараз скажуть, що хочуть, або не хочуть, щоб ми були тренером. Ну і чому так довго? Так, щось там, ні, нічого нам не кажуть. В офісі все спокійно. Ніяких нових повідомлень. І все. Можна розпочинати одразу матч проти Данді Юнайтед. Хоча, дивіться, якщо ми виграємо Данді Юнайтед, то реальні шанси навіть на другу сходинку. А це непогано. Ну, побачимо. Побачимо. Це перший матч. І він, як завжди, найважчий. О, Арсенал якийсь, дивіться, проти нас буде грати. Ну, нехай. Нехай. Давайте білу їм форму дамо, бо у нас дуже мало форм. Так, легенда 4 хвилини, ясно. Добре, що дощу немає. І подивимось на свій склад. Я вже і позабував гравців, які тут грають. Тільки пам'ятаю, що вони бігають більш-менш. Так, ой. Чому ж так все важко? Хто такий календар робить? Але треба міняти, бо нам головне кубок. Так, і давайте змінимо оцього Консідіна на кого? На Роуза. Навіть не знаю, як він грає, але все одно. Робертсон у нас, Мюррей замість нього буде. Потім Лоу. Якийсь є Лоу. Далі. Зола. Зола нехай залишиться, значить, на заміні. Якийсь Шенкленд. І Мейсон буде замість Флуда, і Хаєс також на заміну піде, і О'Ніл. Давайте хоч подивимось, кого ми виставили. Так, як це зробити? Біографія, бачу. Так. Ох ти, йо-моё. Ой-ой-ой. Так, Вайлд, все ясно. Та ну. Все краще і краще. Шенкленд. Ой-ой-ой. Зараз буде важкий матч, одразу кажу. Не тільки через те, що він перший, і треба розім'ятись і розігратись, а через те, що ми випустили не найкращих з найгірших. Бо в Абердіні все-таки не така зіркова команда, якщо взагалі можна казати про цю команду, про якусь там зірковість. Хоча вон дві зірки у нас, до речі. Так, все. Ще раз глянемо табличку. 12 перемог, 5 нічиїх, 7 поразок. У нас був період дуже важкий після того, як ми виграли 5-0, я пам'ятаю. І так, це якийсь страшний у Данді Юнайтед, де він грає. А, його навіть в старті немає. Добре, що немає, нехай сидить собі. У нас був важкий період, виграли 5-0, потім почали всім летіти. А потім програли 0-5 у Селтіка і начебто налаштувалось хоч трохи. Так, ну все, розпочинаємо. І нагадаю, що ми проходимо цю кар'єру кооперативно. Роуз. Рейнольдс.
хоч би керування згадати. Мейсон. О'Ніл. Тільки шкода, що не Шакіл. Нессі. Це Вайлд. Вайлд проходить. Віддає на Рейнольдса. Рейнольдс. Шенкленд. Мейсон. Мейсон бачить Мюррея. І ні. Подача в нікуди. Так, тут Нессі має... Нессі мав бути першим на м'ячі. Греєм. Мабуть, це не той Греєм, який був в Халл Сіті. Так, ми перші на м'ячі. І навіть нікому віддати пас. Мюррей. Мюррей. Віддає. І Шенкленд. Давай, ти ж швидко бігаєш, аж 68. І в нього навіть в нього влучає м'яч, коли вибивали, але ні до чого воно не призвело. Греєм. Ух, Рейнольдс щойно міг помилитися дуже сильно. Вайлд. Вайлд побіг. Як дикий, і віддає пас. Ну і тут О'Ніл. О'Ніл, О'Ніл. Ну що ж, так не виходить. Мадженіс. Мадженіс напрягав, але цим і закінчилось. Нессі. Нессі має бути перший. Віддає на Роуза. Рейнольдс. У нас одні якісь баскетболісти грають. О'Ніл, Роуз. До речі, сьогодні чув інформацію, що... Ну, серія вийде, коли вже буде не сьогодні, але все одно. Чув інформацію, що Дерек Роуз знову ліг під ніж. Лідер Чикаго Булс. 18 місяців він лікувався. Чи 18 тижнів. Оце трошки випустив. Ну, довго лікувався від травми лівої ноги, а тепер начебто пошкодив меніск правого коліна. Тобто шкода. Але давайте повернемось до футболу, де йде 31 хвилина і рахунок 0-0 між другою та третьою командами чемпіонату Шотландії на даний момент. Як відбувається, яка там ситуація в справжньому чемпіонаті Шотландії, я навіть не знаю. Мабуть, Селтік перший і, ну, не знаю, хто там може бути другим. Не дуже цікавлюсь шотландською лігою. І Мадженіс. Пас в нікуди, треба було давати верхом. В підкаті не грає нормально Мюррей. Не влучив він по м'ячу. І ось тепер Мюррей. Наш м'яч. Так, наш м'яч. Мейсон. Не зрозуміло, що це було у виконанні бердінців. Один кудись дав, другий не помітив м'яч і побіг далі собі. І влучає знову, м'ячі влучають в захисників, в півзахисників чужої команди. І навіть вийти, ну, і всі рикошети, як завжди, до комп'ютера, це ясно. І ось такий пас не можна давати, це просто повезло, що ніхто не побіг. І ось техніка наших гравців, але Шенклі, це все-таки не Зола і не Макгін. Це людина, яка ледь бігає. Ось такий пас. Мадженіс. І що, офсайду? Ні, був офсайд. Але яка різниця, все одно навіть з офсайдом Шенклі... А, Шенкленд, вибачте. Хоча яка різниця? Шенкленд не добіг. Звичайно, різниця є. Це прізвище. Прізвище. Так, Селтік виграє. Ну, це ясно. Так, ну, нікого замінювати не будемо. Може, тільки Мадженіса можна було змінити, але це буде на 60-й хвилині, щоб він відпочив перед кубком. Випустимо Макгіна.
Він у нас тепер уже другий склад. Бо після хетрику у ворота. Я забув якої команди і. Пусті ворота. Данді Юнайтед не забиває. Коли ми 5-0 виграли, тоді Макгін зробив хет-трик, двічі забивши з пенальті. І після того він взагалі не грає нормально. Можна було верхом постаратися, але абердінцям все прощається, дивлячись на їхні скіли. Я коли приходив в Абердін, головна умова моя була, щоб вони бігали. Ось вони і бігають. Треба постаратися кубок виграти, бо це додасть нам плюсів. Хоч у нас немає завдань виграти кубок взагалі. У нас на кубок ніяких завдань. Дивіться, який класний підкат від захисника. Він заблокував удар. І нашому молодому 34-річному голкіперу навіть не прийшлося відбивати його. Так, Шенкленд. Ідеально грає. І давайте Мадженіса таки замінимо. Ми готуємось на кубок. Ох, Нессі щось. Бачу, не вийде на наступний матч. Макгін. Так, і. Ні, треба ще когось змінити. Треба Нессі змінити. Він у нас стартовий, тому. Давайте випустимо. Хто у нас тут є? Робертсон, але. Робертсона не х... Ну, давайте, нехай він. І все. От тепер уже точно все. Одну заміну залишимо, на всяк випадок. Робертсон також наш старт. Я думаю, не вибігається за півгодини. Все-таки професійний футболіст, який би він не був. Робертсон. Робертсон, яка передача, але засильна, бо... Хто це не встиг? Вайлд не встиг? Ну тоді дуже погана передача. Бо Вайлд бігає 90. Ділан. Вотсон. Дав. І чергова атака Данді Юнайтед дуже-дуже перспективна. Розвертають одного з наших захисників. І удар, стійка, удар, гол. І немає офсайду навіть. Греєм забиває 1-0. 1-0, всі в атаку одразу. Вайлд. Чудово. А тепер... Тепер треба забирати м'яч. Казав я, що перспективна атака. Воно було видно, і дивіться, одразу другий Греєм забиває. Розклеїлись. 68, 71. От на таких хвилинах пропускають. І, по-моєму, з другим місцем також все ясно. Якщо Абердін якимось чином втримає третю сходинку, це буде непогано. А якщо вилетить в наступному матчі з кубка, то цей сезон взагалі стає вже непотрібним. О, у нас зате кращий в лізі голкіпер. Оєнуга виходить. Ну, і це було взагалі-то... Я не пас хотів давати. Оєнуга подумав, що всіх обіграє, але такого не сталося. Жодної нормальної атаки у Абердіна. Жодної. Я не пам'ятаю, щоб щось таке було. Щоб удари по воротах. Та що це за паси? Щоб удари по воротах нормальні. І два підкати, один з них точний. І ні. Не йде гра у Абердіна останнім часом. І нічого тут не зробиш. Або заливають тренера, або... Не знаю, що вони. Або просто вони грати не вміють і все. Або я грати не вмію. Також є варіант такий. Ну і що це за паси?
Голкіпер з м'ячем. О, давай. Треба ж поводитися. Уже знаємо двох супер-голкіперів, які фінтять. Вальдес та Боруц. Це два найтехнічніших голкіпери. І ось перша, мабуть, перший удар, можна сказати. І гравцем забиваємо такий гол. 2-1. Нормально, можна далі грати. Якби ж так рахувались голи, можна було всією командою попадати в сітку воріт суперників і все. Оєнуга, до речі, швидко бігає. Може його кудись купити в наступний наш клуб. Я думаю, це буде щось з Корейської ліги, мабуть, або з Саудівської Аравії. Якраз там ми, думаю, станемо чемпіонами. 2-0. Данді Юнайтед без проблем нас обіграє. Бо ми нічого не створили. Селтік виграв. І нас, мабуть, уже наздогнав хтось знизу. Зараз подивимось. І ви нам не підходите. Так, Ліон. Ми таки Ліону пропонували. І давайте одразу комусь іще. Так, дивимось. Ой, тільки не скотіш. От тепер в Абердін прийшов, і тепер звідси втечі, називається. О, ПСВ. До речі, о, Еракліс. А, Еракліс, це ж... Я думав, це Іспанія зараз піде. Ай, ні. Ну, давайте добре, хоча ПСВ. Ну, це краще, ніж Абердін, звичайно, але... А, давайте відійшлемо. Ми ж можемо, я так розумію, навіть якщо нас приймають, ми можемо відмовитись. Так, о, уже так зразу? Чи що? Давайте подивимось. Якщо так зразу нам два повідомлення. Проданий гравець? Ви ж... Що? Як? Ніл Макін приходить в клуб Селтік за 1,3 мільйони. Сторони узгодили умови особистого контракту. Ви що, з дуба впали? Я ж сказав, що його не можна продавати. Він наплакався, поплакав там нашому керівництву, і його продали без моєї згоди. Ну це неповага до менеджера, і взагалі-то я не хочу тепер продовжувати в цьому клубі грати. Це просто неповага до менеджера. Як це? В обхід моїх інтересів вони взяли і його продали. Просто супер. Просто супер. І тепер ми граємо без нападаючого. Більш-менш. Ну давайте за отаке гроші ми трохи купимо. Я спеціально сказав за отаке, бо це ж не гроші. Як для клубу. А кого ми зараз скупимо? Давайте оцю Онуєгу, чи як там його, тільки що з нами грало. Давайте, де там шотландська Скотіш? О, Скотіш, класно, я вибираю позицію і кажу Скотіш Ліга. Так, ось і Данді Юнайтед. Давайте підтвердимо пошук. Зараз я його згадаю. Де він? Ну? Так. О, де він? Не бачу поки що. О, от, Оєнуга. Оєнуга. Давайте ох, класні у нього скіли, подивіться, галочки. Супер, 21 рік. Я згоден. У нього погана форма. Ну, тим більше. Давайте, так, де там? Він англієць. Ось так от. Мені все одно, як він грає. Мені головне побачити, скільки він коштує. Може, купимо зараз. На кубок у нас забрали одного з найкращих нападаючих, хоч я його і не думав. Не думав старт. Так, о, скільки? Мене за... Що? Та йди, давайте я його... Всі гроші на нього віддам, скільки там він коштує, хто його знає. 2 мільйони. 2 мільйони вас влаштує. Все, можу ще якогось підкинути. Хочете? Там, я не знаю. Ого, 8 тисяч мужик коштує. 36 років. А, давайте його підкинемо, яка різниця. Робсон. Він же у нас не грає, я не бачу такого обличчя. Так, давайте... Ось так. Хоча треба було Робсона, мабуть, не давати, а то скажуть, ні, ми не зацікавлені в гравці. Так, ти хто такий? Ні, все, відхилити. 19 років 56, він мені сам потрібен. Тільки навіщо? За 240, кажуть, його продавати треба.
А тут 130. Так, от тепер дуже важливий матч. Треба вигравати у Сент-Мірена. Начебто цей клуб ми виграли 5-0. Тому не можна програвати. Не можна програвати. Керівництво командою. Я не хочу працювати в Саудівській Аравії. Не дуже це такі перспективи. Там перспективи ви великі, але мене, аж бачите, я погано вимовляю слова, бо тут 5 на заміні всього. В шотландському кубку умова, щоб було 5 людей на заміні. Ну як так можна? Так, далі дивимось. Рейнольдс. О, у нас втомився голкіпер. Оце так дива. Ось так от і будемо грати. Так, дощ іде? Дощ іде. Прекрасно, Артур Макбія. Макбі-і-ей. Ось так от. І все, починаємо. Так, ану, добре. Ану, пляшечку пива можна збити? Ой-ой-ой-ой-ой. Я не туди побіг. Оп. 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 Дивіться, я навіть без модифікатора. Ні. Ой, упав. І удар. Треба було війти, мабуть, в штрафний майданчик. Так, розпочинаємо. Кубок Шотландії. Кубок Шотландії, який ми повинні вигравати. Хоча з такою грою це буде зробити вкрай важко. І ще у нас відібрали одного гравця. Просто так. І Флуд падає як підкошений. Маклінна. Так, забрали, забрали. І вже класно починаємо. Харкінс. Нам прямо ось так от головою забиває. Ну що, прекрасний початок. Абердін котиться вниз та вниз. Взагалі, кар'єра менеджера котиться вниз після того, як нас звільнили з Астон Вілли. Де я намагався збудувати гарну команду. І у мене начебто почало виходити. Але керівництво, бачите, керівництво не поважає молодих менеджерів. Там звільнили посеред сезону, не давши нічого зробити. Тут взагалі без... Ну так, просто не запитавши, продали гравця. Ай-яй-яй, шкода. Так, ні. Харкінс. Сент-Мірен. Коли я своєму другу сказав, що я перейшов за Абердін грати, він сказав, а що далі буде? Сент-Мірен? Потім іще гірші команди. Я не знаю. Тепер я вже не знаю. Так, Флуд. Флуд, як і його прізвище, заважаю трохи людям, коли флудять. І він щось тут так втратив м'яч негарно. Харкінс. Харкінс, там хтось валяється. Ох, це була небезпечна така передача, бо міг запам'ятати дещо голкіпер і забити сам собі. А це вже було б не смішно. Зола сам собі. Сам собі на хід. І пас назад трохи. І... Ні. Ну як так можна? Ну що це за... Ну є... А тут що за пас був? Я не зрозумів взагалі. Вбік. Вбік влучив наш гравець. Я навіть не знаю, хто це був. Оу. Так тут все серйозніше, ніж я думав. Тут все набагато серйозніше. Так, Флуд. Флуд. Подача. Удар. Ой-ой-ой, я вже думав гол. Я вже думав гол. Такий рикошет гарний. Так, покличемо гравця до себе. Натримай м'ячик. Консідін. Ну це центральний захисник. Що від нього ми хочемо? Тільки обрізки, правильно. І тут повинен бути Робертсон. Не та клавіша. На жаль, неузгодження дій між людиною, яка керує, і між комп'ютерним скіном, який виконує.
Джек. Флуд. Флуд. Віддає на Поулета. Поулет. Поулет. Віддає неточний пас. І Сент Мірен уже хоче забивати другий. Хаєс. Ой-ой-ой. Знаєте, у мене таке враження, що ми можемо в цій серії дограти сезон. При певних обставинах. І я не думаю, що ми багато втратимо від цього. Рейнольдс. Рейнольдс, дивіться, біжить! Біжить Рейнольдс! Навіс! Кудись, не туди, але... Зула, Зула, виграй голову, куди ти? І знову Рейнольдс, так? Так, це був Рейнольдс, але він таки не відібрав м'яч. Багато сил втратив. Несія. І вибиваємо в аут. 45-та хвилина, плюс 3. Ну, Шотландії постійно люблять додавати багато часу для до першого тайму. І, по-моєму, Росі стає тією людиною, яка закінчить сезон для Абердіна. Побачимо. Ну, треба проявити характер на прокручених матчах. Хоча ми ще поборемось, звичайно, тут. Це наш єдиний шанс, до речі, щоб нас взяли в нормальну команду. Бо ви ж розумієте, що якщо ми зараз вилетимо, потім прокрутимо матч, Абердін там зіграє непогано, я думаю. І нас залишить просто в Абердіні, і все. І будемо мучитись ще півсезону, або діяти за тактикою Hull City. І офсайд. Цікаво, як там Hull City? 17 матчів вони провалили перших, не знаю навіть чому. Але я вперше бачу, щоб за 17 матчів команда набирала 0 очок. Це якийсь жахливий там тренер. Побачимо, може вони трошки розігралися. Пас. І прорвався крізь двох, але третій є. Є третій. Несі. З м'ячем. І Мадженіс! Мадженіс! Проб'є Мадженіс! Дженіс! Пам'ятаєте, в друзях? Ота Дженіс! Ота. І він мені нагадав. Ох, так класно грають наші футболісти, що навіть починаєш згадувати все впідряд. Друзі, не друзі, баскетбол та інші речі. Барон. Барон Мюнхгаузен. Маклін. І... Лягли полежати. Що таке? Все правильно. Ми граємо без замін. У нас нікого випустити. Там 5 напів людей сидить. Напів футболістів. І офсайд. Офсайд. Це було видно неозброєним оком, а незважаючи, вже не беручи до уваги, що це комп'ютер, який бачить навіть міліметровий офсайд і не бачить 100% руку. Так, спокійно. Абердін ще має шанси, ще 23 хвилини, але ми не виходимо нормально навіть за свою половину поля. Зараз пришвидшиться м'яча, це означає, що Зала добіжить, бо він швидше бігає, але ж він трошки не вміє виконувати елемент. Дуже важкий в футболі, пас на 3 метри. Ну, не всі професійні футболісти досягають цього рівня, щоб віддати точний пас на кілька метрів. Це треба дуже довго працювати. Так, Мадженіс! І не дає він. Нормальний пас. І удар, ну буде, не буде.
Рейлі Харкінс. Харкінс уже бачу, що деякі наші люди хочуть ламати йому ноги. І ні. Аут буде для... Так, тут заміна. А, для нас? Для нас аут. Прикольно. Хоча, начебто, ми вибили. Мадженіс. Так, вибиває в підкаті. Вибиває таки. І зла ось там. Все читається. Настільки вони дають паси. І повільно, і взагалі все так роблять, все показують, все показує на те, що він от саме в ту сторону дасть пас, удар, і наш суперкращий голкіпер шотландської ліги з 12 сухими матчами зараз таки відбив. Так, Зола. Віддає на Хаєса. Хаєс. Ой-ой-ой, Хаєс! Та куди ж ти так розганяєшся? А вести ж м'яч не вміє. Маклін. Навіть зрубати не можуть. Ну що ж це ти будеш робити? Це вже остання стадія. Подивіться, 4 підкати, 4 не точно. І... ні. Але... на тобі в ноги. Удар, все. Все. Сент-Мірен проходить в кубку і... я думаю, що ми закінчимо такий сезон в цій серії. А що чекати? От що чекати? Будемо мати надію, що Абердін непогано зіграє матч, щоб... що це? Що це? А це дедлайн. Це дедлайн, що нам кажуть по... а нам уже все одно, що нам кажуть по тому гравцю, бо якось... ми матимемо надію тільки, якщо... якщо Абердін непогано гратиме, може... що? Ну давайте. Прийнято, дивіться. Може він коштує, звичайно, 300 тисяч, а ми за нього 2 мільйони бахнули і якоїсь... та, звичайно, він коштує ледь-ледь, подивіться, 4 тисячі зарплатні у нього. Ой, ну давайте, нехай. Яка різниця? Може буде на перспективу, йому все, 21 рік ключовий? Ай-яй-яй, не знаю. Та нехай буде ключовий, яка різниця вже. Так. Якщо Бердін непогано гратиме, то більше шансів, що... Цей. Щось взагалі у мене все повипадало з голови. Що резюме наше приймуть. Так, і дивимось. Ну це по нашому супергравцю, по-любому. Так, уже? І як же ж він грає? У мене тут... Зараз... Закрити очі, я вам скажу, коли відкрити. Зараз я сам подивлюсь хоч. І так, закриваємо очі. Я теж прикрив. Як його звуть? О, я вже думав, що він травмований. Я придбав травмованого гравця. Ні. Так, іде наш... ось він. 61... о, ні, дають за 78 бігає, а нам що голова... ой-ой-ой-ой-ой. 2 мільйони за... оце... перероблене... перероблену їжу. Ну, як перетравлену, я б сказав навіть. Ну, таке. Нехай, яка різниця. І дивіться, Агуеро переходить в Баварію на слів Борусію Дортмунд. Я бачу, що нам треба йти в Манчестер Сіті, піднімати престиж клубу. О, а Бентеке, дивіться, з Тоттенгем. А ми що, його в Тоттенгем продали? Я не пам'ятаю, він з Тоттенгема перейшов в Атлетіко Мадрид. Так, ну в Манчестер Сіті я, звичайно, не... о, Нойер. Нойер за 41 мільйон, голкіпер за 41 мільйон перейшов в Реал. Оце так-так. Оце так трансфери. Нам би в якусь таку команду, ми також би зрушили весь трансферний ринок купівлею оцього Бальде за 80 мільйонів, я вам кажу. Так, 200 не буде витрачено, ні? 213! Ух, ви що? А ну давай. Реал Мадрид і Мата, що? Перед вибором. А, Реал Мадрид перед вибором. Хуан Мата або... давайте подивимося, або хто? Або Гюндоган. Я навіть не знаю, це трошки різнопланові гравці. Тому... я б того і того взяв, якби був Реалом. З Мадрида.
реальним Мадридом, як це FIFA Street звучить. Я тільки не пам'ятаю, як звучать там якась команда, я називається приблизительно щось. І от я не пам'ятаю, яка команда, що. Вам лист. Я як дивлюсь фільм з Мег Райан та Томом Хенксом. Так, що? 60 тисяч, 66 тисяч доларів мені в карман. Так, 222 мільйони 45 тисяч доларів в останній день. Це просто шаленство. Що ти хочеш? Тренер, я впевнений, що буду корисний на позиції, на якій звично грає Макгін. Людина, ти прокинулась після запою, чи що? Макгін вже в Селтіку. Дайте мені шанс. Поулет. Дякую. У нього тема листа «Дякую». Тренер, дякую за той час. І все, вже страшно стає. Що мужик вам пише «Дякую за той час». Так, що даєте мені в основному складі? Я буду і далі робити все, що можу. Ну, роби, звичайно, але я цього не побачу. Я тільки буду бачити картинки. Так, ПСВ там, що робить? І ПСВ, що каже? Не підходимо. Нічого, давайте, у нас ще є Сент-Мірен, я бачив. Що там ще є? А, ні, Партік, Тістл, Сент-Мірен, звичайно. О, можна, до речі, перейти в Сент-Мірен і далі грати в кубку. А потім програти у ще якогось Сент-Мірена, перейти в Сент ще один Мірен і грати уже в фіналі. Це така та... Опа! Опа-па! Татарусан у них на воротах. Набабкін у них в захисті. Ух! Ви що, я грозав у них в нападі. 25 мільйонів, до речі, така команда. Білізуцький, ну це взагалі... Шкода, що... Ну я б Широкого, мабуть, купив би за 25 мільйонів, що... Так, Мусад, Загоя, ну... ЦСКА — це така команда, яку я більш-менш поважаю. О, крилишки! Крилишки, Кабальєро у них на... О, м'ясо! Хурадо, Макгіді. О, до речі, тут є один шотландець. Макгіді. Мовсісян! Пісіяков, точно, це ж Пісіяков. Пам'ятаєте такого? FIFA 13 був. Так, Камбара в Сучі. Ну, це таке прізвище, я тут нічого не зроблю. Ну, Мовсісян, це ж... І тут є українець, десь там Дикань повинен бути взагалі-то. Далі ж. О, Ростов, Сінама Понголь. Худобяк! Дивіться, Худобяк тут. Ох, супер. Хулу, Плетікоса на воротах. Ай-яй-яй, а можна подумати на ЦСКА, звичайно, це буде щось, я вам кажу, якщо в ЦСКА прийти, ну, Зеніт би там уже широко, я б тут всіх вдома б сиділи тільки так, і клоуни судді були б. Так, і давали б тільки, так, давайте вже розраховувати наступний матч. Це Кілмарнок. І поїхали! Давай, Абердін. Нам треба виграти, мабуть. О, дивіться! Тренер, я просто дуже класний мотиватор. Я навіть на прес-конференцію не прийшов. Тим і допоміг команді. Так, давайте дивитися офіс. Може там нові команди з'явились. Ми дуже часто будемо сюди. Рода, Вітес. Ой, ну все, ЦСКА пішло. Вони... Сильно не мучаються. Не хочеш, не треба, називається. І давайте... Все, зупиняємо. Тепер будемо ще дивитися вакансії. І... Хто там є? Хал Сіті! А вам ще... О, дивіться, так у них такі склади є, чи що? Чому у них 5 голкіперів? Хаддлстон на воротах. Ноттінгем Форест, до речі. Так, давайте подивимось тепер на табличку. На табличку в... нижчій лізі. До речі, це може бути дуже... А Hull City, оце... Я б сказав на це керівництво. Ну просто ви розумієте, я загинав Hull City, щоб мене вигнали. Вони 17 матчів трималися. Трималися... 17 матчів я просто зливав. Вони це терпіли, потім мене вигнали. А тепер, чувак, приходь, бо без тебе ще гірше, мабуть. Зараз я не в ту сторону пішов, на жаль. Але давайте подивимось.
Якщо Nottingham Forest можна туди відіслати, то, мабуть, вони не в першій шістці. Я так думаю. Зараз подивимось. Це ж треба було не в ту сторону піти. Так, не... ну давай, Аргентина, ну вже Англія, ось. О, Манчестер Юнайтед, ось куди я хочу. З Ліверпулем, оце так-так. Манчестер Юнайтед з Ліверпулем, Ліверпулем бореться за чемпіонство. Так, а ми дивимось... А де Ноттінгем? А, ось чому. Хал! Хал та... Стоп. Зачекайте. Чому 17 турів тільки? Чому 17 турів і нулячок? Ми уходили при 17 турах. Може в чемпіонші... Невже там пауза якась була? А де у дербі значок? Ну тільки не кажіть, що це... FIFA знову... класно робить. Все. Ну це якась неправда. Ну як, вони жодного матчу не зіграли? Так, давайте ще раз. Ну тут 24 тури. А ну, Австрія. Так, і... Давайте подивимось на інші, на інші. Тут 31, ось скільки повинно бути матчів. Може це заглюкало, бо хал все-таки. Та ну його в баню тоді. Ну я бачу, що Ноттінгем дуже низько. Тому я не думаю, що він щось таке. Так, хто там ще є? Хал Сіті, Ноттінгем, Мілвол, Уотфорд. Уотфорд і Мілвол ще треба подивитись. Хоча б після 17 турів, де вони йшли. Бо щось нам... Щось тут з таблицями намучено, зі збірною, тепер тут, щось мені це дуже не подобається, і Міл, Вол та Вотфорд 13-й, це після 17-ї турів, а Мілвол, ясно. Ну, Вотфорд, та ну, давайте поки що посидимо, у нас ще є час, посидимо тут, так, зупиняємо, все, півтижня пройшло, треба подивитись. Інші команди. А треба було для приколу в ЦСКА відіслати. Зараз Хал, Ноттінгем, Мілвол, Уотфорд, Сент-Мірен. Так, Хал. Так. Не ясно. Я тепер не хочу в чемпіоншіп іти, все заглючить. На його в баню. Так, наступний матч. Давайте ще домотаємо наступного матчу. От якраз і перед ним подивимось резюме. Цікаво, у мене ні разу ще резюме не приймали. Не знаю, як так. Опа, Реал Бетіс. 20-те місце, ну то що, зато іспанська ліга. 18-те місце. Малага, 19-те місце, Малага? Ой-ой-ой-ой-ой, я бачу, що я хочу в Малагу. Так, Санта-Круз. Тісона, нормально. Всередині таблиці, вони на 19-му. А хто ж так класно їм підпсував. Давайте подивимось іспанську лігу. Значить, я не запам'ятав. Реал Бетіс, Гетафе, Малага, Осасуна. Реал Бетіс, Гетафе, Малага, Осасуна. Зараз подивимось, хто з них де і які там відриви. Так, Іспанія краще, мабуть, сюди йти. Давай, давай. А ну, може вже відновилось? Давайте подивимось. Угу. Відновилось. Вони чекають нас, поки ми відновимо той чемпіонат. Може ми зламали систему? І тепер своїми голкіперами загнули весь чемпіоншіп, він тепер не проводиться. В знак протесту. Так, дивимось, Малага 15-та. Де 19? 15-та Малага. Нормально. Так, Осасуна 20-та, Реал Бетіс 13-й, Гетафе 12-й. До речі, в Реалі Бетісі взагалі грає Карлос Вела, чи ні? Мабуть, ні. Зараз подивимось. Так, тут Санта-Крузи, тут Оріоль Рієра. Так, а тут Моліно. Ну, не знаю, мені якось більше Малага. Якось... Ну, давайте в Малагу відійшлемо. Я навіть і не чекав. Звичайно, ми можемо не підійти їм, але все одно. Так, давайте вигравайте ще один матч, щоб Малага подивилась, що ми круто граємо. Що тренер тут не біляш, не фізрук, а супер-мужик. Дурні. Як можна було з ними зіграти 2-2? Взагалі капець. Так, і дивимось офіс. Гравець травмований. Що ти? А, ясно. Так, Вернан. Доброго ранку. Так, і давайте далі, бо у нас відповідь від Малаги. Так, а чому не можна
Так, що? Не підходите. Шкода. А чому не можна кілька резюме відсилати в декілька клубів? Так, якщо наступний раз буде ЦСКА, я туди відішлю. Рода, Вітес. Оу, тут взагалі бідний якийсь склад. А що ми можемо чекати від того... А ми на третьому. На тому, що ми ледь граємо. Так, перед... хто це такий? Сейнт, мабуть, Джонстон. Зараз також подивимось. Давайте подивимось. Так, ну, Партік і Сент-Мірон просто... Опа, Стандарт Л'єж. Сьоркл Брюгге тут колись наші грали. Я пам'ятаю, якісь з наших гравців. Ну, Стандарт. Можна, звичайно. Ми як Ібрагімович, тільки в тренерському... Хоча, ні, тренери нормально. Для тренерів нормально, по-моєму, переходити з клубу в клуб. Коли його виганяють особливо. А от Ібрагімович, звичайно, полазив по клубам. Те, що треба, як і Анелька. 0-0. Рука, обличчя. Ну як же ж так? Ну, що ми хочемо? Що ми хочемо, якщо вони навіть... Так. Якщо вони навіть просто не можуть виграти, давайте зараз перед матчем десь зупинимо. І знову зайдемо на сайт роботодавців. Так, Бетіс. Осасуна. Осасуна, Малага знову, Гетафе. Давайте Реал Бетіс, добре. Реал Бетіс. Якщо нас Малага не хоче запрошувати. Так, хто там в офіс рветься? Давайте подивимось. Так, не підходите. Мене так ще не кидали так багато разів. Давайте ще. Зараз такий Манчестер Юнайтед. О, знову наші друзі. Так, ні. Не хочеться повертатись в чемпіоншіп. Бо там якісь глюки. Щоб не було як зі Швецією. Почне креші всякі і так далі. Воно мені не треба. Я краще в Абердіні буду грати. І... 2-0! Бачите, вдала яка наша заміна. Поулет забив, вийшовши на заміну. Супер! Яке ми місце? Ну, зберегти б третє. І дивіться, як матчі йдуть поряд. Взагалі, про що вони думають? От про що вони думають? Там такі розриви були, а тепер матч на матч. І так, на цих я вже Бетісу засунув Малага Гетафе. Окей, Гетафе. Наступний наш клуб може бути і симуляція. Багато зараз симуляцій в футболі, ну і у нас в кар'єрі також. 3-2! 3-2! Молодці! Молодці просто. Красені. Так, ну ми поки зберігаємо третє місце, залишається 3 тури і 5 очок. 5 очок, ми можемо навіть бронзу взяти у... Так, стоп. Ну, я так розумію, що відповідь така сама. Так. Така сама. Ну, хоч хтось. Невже вам такі результати ми в Абердіні показуємо суперові? Аталанта, до речі, Бонавентюра. А яка різниця взагалі? Лаціо? Ну, Лаціо, це ясно. Рома? Та ні, це якийсь, по-моєму... Опа, от куди б я хотів. Фіалки. Я до фіалок. Зараз. Виграв чемпіонат у них всього-навсього. Ми саме та людина, яка приведе фіалок до чемпіонства, я знаю. Стоп. У нас там відповідь. У нас там... Нам не підходите. Зараз будемо читати. Ну? Ну, зупинка. Зупинка я натиснув. Не підходите. Прес-конференція все одно. Що ж так? Все важко. Навіщо тоді... мені не зрозуміло. Навіщо виставляти тоді тут... Опа. Рубін. Будемо автобусом грати. Та, я пошлю. В Рубін Казань. Нормально, там Сергій Ребров колись грав. Чому? Ми не можемо. Я дуже поважаю Сергія Реброва. Він мені подобався більше, ніж Шевченко. Як футболіст, звичайно. І зараз Рубін Казань скаже: «А ви нам не підходите. Ви нам не підходите». Навіть Рубін нам сказав ні. Це треба, варто задуматись над цим. Так, давайте далі. ПСВ знову, але це ясно. Хоча, може, вони
переглянули вже наші результати. Ні, ні, я вийти не хочу. Я думаю, все буде вирішуватись в кінці сезону, коли підіб'ються підсумки. І ми зараз повинні виграти... О, партіка оцього, що нас запрошує. Якщо ми у них не виграємо, вони перестануть нас запрошувати. Ми виграли. Ми виграли. І навіть в меншості. Ну, ми дотримались в меншості. Так, навіщо Фіорентина і Рома там була, якщо вони, ясно, що не приймуть. Так, що? Вітаю вас з успішними змінами. Та я знаю, я... Ви що, я ж тренер. Супер-бупер, так. Ну, добре. Поїхали далі. ПСВ нам іще не відповідає. Так, ось, ось, це ПСВ. Це ПСВ, я чекав від них повідомлення, не підходити. Ох, які вони одноманітні, вони повторюються всі. Ні, щоб хтось, от, ай, от, вони якось однаково. Ті ж самі клуби. Ну, ЦСК нас не візьме, це точно. Якщо Рубін не взяв, то чого, ЦСК візьме. Так, зупинити, зупинити симуляцію. Прес-конференція і Верлен про оренду просить. Так, невже прийдеться йти Абердіну шляхом Халсіті? Не хочеться. Зволле. Зволле. Так, на високій ноті треба закінчити. Зіхай, це Нідерланди. Ну таке. Звичайно, це щось. Це ж треба було нас вигнати з Астон Вілли, щоб ми потім так мучились. І дивимося ще раз. Хто там є? Хто там є? Hull City, Millwall, Watford. Може, Watford. Давайте подивимось. Ну, там 13-те. Написано, що Watford 13-й. Ну, може, там налаштувалось? Ні, тут 17 матчів і все, і ніяк, нікуди. Що ж воно робиться так? Якась глючина, чи кар'єра заглючила, чи що? Ну, це буде погано дуже. Та давай, що там, у мене помічник гарний, який взагалі нічого не знає, в футболі не розбирається. Якраз, ну такий, який треба. Ого, і це перша наша поразка з часів того, що мене, ну коли мене вигнали на трибуни, я тепер не можу сидіти на лаві, там де тренери всі нормальні сидять. Так, і давайте дивимось. Вакансії, вакансії, постійно ми... Сельта Віго, до речі, от Сельта Віго можна... А, ми ще кому не відсилали? Бетісу відсилали, Сельта не відсилали. Осасуні ми не відсилали, але... Так, але дивимось, тут 20-те місце, а там 19-те. Класно буде зараз перейти, наприклад, в Осасуну, вилетіти і потім знову мучитись з цією роботою. Так, не в ту сторону, ні, в ту сторону, все нормально. Ну, давай, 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 де буква Є? Так, і Іспанія. Іспанія, дивимось. Сельта, тут написано 14-те місце, а Осасуна 20-те. Чому вони нам пишуть, що Сельта 19-те? Що це за глюкани? Що це за інформація така? Сельтаві. Там колись грали такі суперлюди, як Мостовой. І все наче. Чи Карпін не грав там? Карпін. Та хто його знає, хто там грав? Мостовой тут... Що? Скотт Вернон. О, допросився оренди, он на тобі. А, не підходить. Ну що ж це таке? Може повернутись в чемпіоншіп до Уотфорда? Рода, Вітес, Зволле. Так. Треба... От немає УПЛ тут. Якби можемо було дати грошики одному клубу, вони б нас взяли, а так... А так, бачите, що... Як нас кидають постійно. І дивимось. Так, ну я бачу, які команди нас візьмуть. Це оцей і оце. Бо вони постійно тут. Так. Ну... І це останній тур, до речі, я вас вітаю, ми третє місце, оле-оле.
І зараз на мажорній ноті закінчимо, я думаю, чемпіонат проти. Думаю, ми граємо проти Рос Каунті. Так, Вайлд, от для Рейнольдса це, звичайно. Так собі там травма. Але ми закінчуємо на третьому місці. Я думаю, зараз Європа, футбольна Європа подивиться, наскільки ми круті. А до речі, Данді Юнайтед, подивіться, їм не повезло по м'ячам тільки. Оце так, давайте це подивимось. Давайте це подивимось. Оце так. А чо? Що? Що? Ой, ні! Точно, це ж ще. Ой, у них же ще другий етап чемпіонату. Який у них гарний. А, ми будемо все одно рахувати. Ми так вдаліше граємо. У нас 10 балів все. І що це тепер буде? Я думав 33 тури і до побачення. А вони ще 6. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, по одному туру. Ого. Ну, у нас немає шансів. Майже там 5 очок Селтик набере. Так що, давайте. Я зарано нас привітав з третім місцем. Ми можемо як піднятись, так і, скоріше всього, опуститись. А ми поки що зупиняємо це все і шукаємо собі новий клуб. Нам потрібна нова кров. Астон. А що вони всі поперли? Дивіться, ну Арсенал давайте. Хоча треба було, мабуть, Астон Вілла. Спробуємо. Спробуємо, чому б ні? А який зараз місяць? Квітень тільки? Тільки квітень. Так. Та як? Венгер же там класно все робить. Так, давайте ще офіс. Опа, Ростов. Один Ростов. Навіть уже Патріки всякі, Партіки, вони просто не грають в другій частині чемпіонату, тому їм все одно. І так, перший матч другої частини чемпіонату з симуляцій. Я. І давай, давай, Абердін, ти повинен. Ти повинен. Повинен. Ми забили на перших хвилинах одразу і 2-2. На жаль, ми падаємо. Ну, тепер уже взагалі майже шансів нема на чемпіонство. Так, хтось дискваліфікований у нас постійно. І давайте в офіс. Там один Ростов залишався. Ліон знову, Ніца. О, до речі, в FIFA Street це називається як щось там прекрасне чи щось таке. Треба буде ще розглянути. Так, Ніца, Рен, Марсель. Марсель нас не прийме. Тетро. Ой, це ж Труа, мабуть. Мабуть, Труа. Це ж французька мова. Там буде Брестоїс написано, а то буде Брест, наприклад. Так, Нансі, Ліон, Ніца. Давайте в Ніцу спробуємо. Хоча Цвітання, що Рен виграв чемпіонат проти Реймс. Так, 20-те місце. Ну, ми знову зараз будемо в Лізі 2 грати. Брест, так, Нансі, Брест, мабуть, Брест, давайте Брест. Раптом нам повезе і ми таке, нам треба свіжа кров. Когось рятувати і не врятувати. Але все одно, нам це треба. Тут ми витиснули максимум. Так, що, не, в, ну і вилітайтесь. Так, вони ж вилетять, по-любому. І там до нас звернувся якийсь. Так, хто ти хочеш? Несі! Іди! Іди. Так. І. Інвернес, наш конкурент. А перед цим ми. О, ні, грошей нам не треба. Нам треба вакансія. Парма, дивіться, який у них класний значок, що їм 100 років. Торіно. Так, Удінеза, Верона. Так, я дивлюсь. Так, а це що? Сієна, дивіться, у неї якийсь значок. Не такий. Палермо. Давайте в Парму. Парму колись, я навіть вболівав за неї, коли там грали Буфон, Креспо. Хто там ще був? Верон там був. А хто ж ще? Хто ж з таких класних? Канаваро, я так розумію, там був старший.
хто там іще? К'єза то був у... Ясно. 1-2 ми програли. К'єза це був у Фіорентині. Так, Батістута теж в Фіорентині був. Потім в Рому перейшов. Так, що? А, це не те. О, Януга, моя роль в... Точно, я про тебе забув, мужик, вибач. Вибач, я просто про тебе забув. Так, який Сміт? Що там за Сміт? А ну, швидко. Посунувся. Нам треба Оєнуга. А Зола у нас чомусь. Так, Мадженіс посунувся. Хоча, давай Мадженіс назад. Джек, хто ти так? Так, 65. Оєнуга, не хочеш отут зіграти? Хочеш, все. Хочеш. Так, і все. Давайте подивимось далі. Ми відправили Пармі. І чекаємо відповіді. Так, оце воно, це воно. Стоп. І не підходимо. Так. Ну, чемпіонат Шотландії, бачу, ніхто не цінує. Сельта. Осасуна. Все, я... Все. Осасуна. Це просто остання команда. Так, і у нас... Що там, прес-конференція? І Селтік. Цікаво, з яким рахунком Селтік в симуляції виграє? Мені цікаво. І Осасуна. Осасуна. Не підходимо. Осасуні. Це погано. Давайте подивимось так. О, Астон Вілла. Вестхем. А де Ос... Опа! Болтом, це ж той, хто вийшов з... Опа! Квінспарк Рейнджерс і Віган. Так, Квінспарк. Я хочу в Квінспарк Рейнджерс. Там Реднап. І там все чудово. Там Кранчер зараз. Так, і симулюємо. Ну, зараз Бальде нам трохи вгупає. Я думаю. Пангура і Торрес у них. О, до речі, стартові рутинів. Так, Бальде нам таки гупнув. Мадженіс промазав з пенальті. От кривоноги. Хотів же його замінити. Ех, не дало мені щось це зробити. І ми тримаємо поки що третю позицію. Бачите, вони так зробили, щоб було у них 38 турів, щоб, як в англійській прем'єр-лізі. От молодчики. І так, дивимось. Так, Квінспарк Рейнджерс. Ні. Так. Шкода. Шкода, якщо нас не беруть вже такі команди, які вилітають там, то що ж ми можемо зробити? Камбур. Камбур. Я таку не чув навіть команду. Твенте. Твенте. Це що таке? Це теж Нідерланди? Хед Іглс. Еракліс, Камбур. Знову ж. Це теж жовто-блакитні. Мільйон у них на трансфери. Дросте. У них в захисті Дросте. Так, супер. Ну що тут скажеш? Ну, буває таке прізвище у людини, Дросте. Так, і два тури залишається. Повне одужання у когось там, у Рейнольдса. Ну, випав зі складу, що тут зробиш. І давайте офіс, що офіс? Так я ж прочитав наче. А, Рейнольдс. Його пропозиція, вони ще пропозиції якісь тут роблять. Так, Камбур з Дростем, так, і Твенте, Вітес, Хед, Еракліс, Камбур. У мене таке враження, що я в це Камбур і перейду. З такими. Так, я самостійно зроблю все. На то ви мені там понамучували. Хто це? Консідін. О, до речі, от зараз Рейнольдс і знову травмується, я бачу. Так, В'ювера якогось поставили, В'ювера... Навіщо там голкіпер? Невже ви... Зараз він травмується або червону картку отримає. І так, хто це? Не Данді! Ну, Данді бореться за чемпіонство. Ми просто подарували їм 3 очки, щоб вони могли Селтіка обіграти. Опа! Дивіться! Дивіться, Селтік на другому місці! От, ми за те, щоб в Шотландії була конкуренція. Тому ми спеціально самі програли, тепер нас можуть дістати ще. І так само ми... Що Рейнольдс? А, да-да. Так, і ні-ні, все, нас не дістають, Інвернес програв, і все чудово. Тому
Так, я ж думаю, тут камбура вже нема. Рубін. Том. О, Том. А, Сорокін. Міланов, Божевич. Мерещан, Омельянчук. Рубін і Том. Том. Том Хаддлстоун. Так, ну ні. Ні. Це, мабуть, так, що? Да ну, яка різниця, хто там зараз розпущу команду взагалі? Абердін. Так, Данді Юнайтед виграє! Виграє кубок! І зараз вони можуть зробити золотий дубль, і це просто неймовірно. І це все. Опа. Що, все? Все? Вакансії закінчились? Прекрасненько. І так, останній матч, потім закінчуємо серію, а потім я вирішу, що робити. З цією ситуацією, яка склалась, вона просто жахлива. Мазервелу знову летимо. Ви що, в якісь, ну, дивні там чи що? Так, і все. Все, Селтік таки виграв чемпіонат. Мабуть, останній матч. У мене таке враження, що був між Селтіком і Данді. Ну, зараз подивимось, давайте. Так, де? Отут. І. Так, 3-1 Селтік виграє у Данді Юнайтед. Стає чемпіоном. Кубок виграє Данді Юнайтед. Ми треті. До речі, непоганий результат. Давайте. Так, ну. Опа. Знову. Вест Хем, Вест Бром, Кардів, КПР, Арсенал. Так, давайте Кардів. Уже 20-й. Можна трошки в попов. Попов. Ну тут я не знаю, чи варто. 18-та, тут знову купив. А, ну КПР ще раз. Вони, звичайно, не захочуть, хоча вже можна дивитися, що ми третє місце в чемпіонаті, хоча нам казали середина таблиці, до речі. Нас тут цінують, мабуть. Так, QPR. QPR. Та ви. Що це таке? Ну і я, мабуть, закінчу серію. Оця зустріч, мабуть, оця зустріч про успіхи і все це може за кадром. Я перекручу. Побачимо. Я зараз буду вирішувати, що робити. А на цьому все. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. А також запрошуйте друзів та знайомих. Бо разом веселіше. З вами був Денітро Де. На все добре.